Сигарети прямували з України в Румунію, а саме за допомогою підвод чоловіки намагалися доправити тютюнову продукцію до кордону, а в подальшому своїм спільникам передати через Україно-румунський кордон. На даний час чоловіки затримані, також проводяться заходи щодо встановлення їх спільників. Відносно сигарет, їх буде після повного перерахунку передано співробітникам ДФС. Щодо тварин, то їхню долю вирішуватиме суд.